Білий Дунаєць. Виїжджаю за река. От отеля, от корчми, от Фуртока і до Закопана. Подивіться за река дорогу. Трошки до Закопана і саме Закопана. Тут така добра дорога, там видно над Закопаном висить така хмара туча велика. Так що я там попав якраз на дощик. Такі його мости поробили тут, так все хороше. Красота. Ну зараз КПК. До Закопаного доїхати доволі тяжко, тому що скрізь корки, пробки. Машин в нього. Їдуть в основному туристи тут така. То туристичний край, він повністю розцвітає, розквітнє тільки з туристів. Так що обов'язково, хто не був тут, так постарайтеся побувати. Не пожалієте, не пошкодуєте. Кстати, Закопане самий-самий південь Польщі. І саме таке високогорне місто, воно ще на висоті знаходиться коло кілометра над уровнем моря. Ну і далі ще гори. Тут Каспровий верх. Він всіх де видно, як їдеш. Там 2200, по-моєму, там 2300 висота Каспрового верха. Там з Закопаного іде колія, кажуть, ліньова, або такий підйомник на тросах, фунікульор. Він доволі довгий. Я на ньому подимався, так само будуть ролики. Як я ходив по Каспровому верху і далі до Свідниці туди. Свідниця, так називається гора далі. На 2,5 кілометри. Саме висока гора їх. Там Горлаховський щит називається на території вже Словації. Тут тільки зробили новий міст через Дунаєць. Далі Поронін. І там Закопане. До Закопана недалеко. Тут розстояння от отелю до Закопана десь коло 15 кілометрів до самого центру. То недалеко. Якщо нема корків, нема ніяких проблем, то за 15-20 минут сюди можеш спокійненько заїхати тут. В основному скорость 50-60, але є ограничення тільки 70. Можеш 70 до 80 можна їхати. Дорога добра. Заодно побачите, які тут краєобрази. Тут така долина. Та долина вся заставлена от такими будівлями, отелями. Питається не раз, а що таке? Та хіба такі великі дома, де люди живуть? Ні, це в основному отелі. Всі частні отелі будуються такі дома під отелі. Тому що то кількість туристів, щоб впітати, то треба велике, велике так же саме кількість отелей. І їх тут така достатньо. Де і різні, і приразні вони є на будь-який вкус. Але в основному така архітектура, як ви бачите. Островерхії. 4, мінімум 5 поверхів. Поверхів таких. Етажів. Пентрів. Машин тут сіде мені. Що вечором, що зранку, що вночі. Їдуть, їдуть і їдуть. Я так само бачив білорусів. В них тут і українців є. І це на стовбах. Квітки скрізь цвітуть. Красиво. Тож тут курорт, як-не-як. Заходив я в кафе, в бари, скрізь. І що цікаво, чув українську мову. Тобто тут така бармени, от, все той обслуговуючий персонал, кафе, в барах, скрізь. І там уборщики, різні роботники, в нього з України. Тут без проблем можна знайти роботу, тому в Польщі зараз мені іншоземці, в основному так само і
з України, які шукають роботу, бо тут можна заробити по сравненню з Україною. Все в квиточках, все скрізь чистенько, акуратненько. Тільки що, виїжджав, було сонечко, сюди приїжджаю вже хмари. І тут мене застав навіть дощ. Дощ тут йшов кожен божий день, скільки я був 10 днів. Він завжди тут був. Ну, зранку його обычно не буває, а після обіду такого, під вечір саме, а то і вночі починає. Затягне не з того, не з цього, то ще й гримить доволі сильно. Блискавиця така. І все, воля, воля. Тут така не буває проблем з осадками, з дощами. Тобто завжди тут така дощі повно, тому тут все росте. Та ж то гори. Не вічно чіпляють ті облака, хмари всі, де тут така і лється дощик. Віде хороше, є залізнодорожна станція, тут така, якраз з лівої сторони я проїжджав. Так що до Закопана можна приїхати і поїздом, тягніком. Та я залізнодорожна ветка сюди побудована вже 120 літ тому, давним-давно. Ще 100 літ назад же то був курорт. І тут так само в ті часи було збудовано перший такий підйомник, маленький фунікулюр. Тут всі, де приїжджали на нарти, люди багатші з всієї Європи, багатий поляк, мусить з центру, з Варшави. І тут ставали. От з тих пір Закопане стало курортним таким знаменитим, не мусить самим ліпшим містом в Польщі, в Польщі. А Закопане історію має десь 16 століття, давним-давно. Там ще було пару чоловік, 10, 20, 40 там жило. Потім потихеньку, воно в різні часи переходило. В різні навіть країни, в Австро-Венгрії було, скрізь було. Словаки кажуть, що це їхня земля. Ну, я тут не чув, в основному тут поляки живуть. Сергій казали, що тут поляки, як хто хоче. Хоча словаки тут рядишком, по Коспрому верху, там де, по горах іде сразу границя. Так що границя от сюди може пару кілометрів. Якщо напрочки 5 кілометрів, вже границя Словакії. Так що тут люди намішані, словаки, поляки. Їх тут називають горалі, горці. Кажу, місто Закопане красиве. Тут люди шанують його доволі хорошо. Є такі квартальчики, улички, трошки узенькі, старі, ще старі домики з дерева знаходяться. Но в основному вже такі всі. Люди всі де повно. Навіть в таку погоду ходять. А там далі є така вулиця, навіть як пішохідна. Там одне, нема ніякого руху машини, тільки отам я так само здіймав. Просто річка тече через ту вулицю, то ховається, то я все буду показувати. Так що дивіться далі ролики, я покажу Закопане телефоном, то поки відеорегістратором. Бачите, відеорегістратором завжди ліпше дивитися, бо більш можна все показати. То, що не йдеш пішком, а їдеш машиною, і зразу-зразу все видно. То ж більше таке, ліпше представлення маєте, як їдете машиною. Все можна побачити. Бо перше пройти стику, то не так-то просто. З одного краю до другого треба, мусить, з кілометрів пару йти. 3-4 до 5 кілометрів, щоб обходити. Далі. Тут така живе десь коло 30 тисяч людей. Таких пустийних, постоянних. Ну і ще в раз 5, кажуть, більш приїжджає туристу. Так що тут така може бути до 100 тисяч чоловік, людей. Часто, як люди віддихають. Скрізь стоянки, паркінги. Тут така все треба платити. Я так само ставав десь. Можна так на улички при це саме. Ну, якщо ближче туди
до Газпромового верху, то платне все. Но около отелів, хто заїжджає, хто знімає отелі, звісно ж, свої паркінги. Так що теж насчет паркінгу особих проблем немає. Ви бачите, скільки тих паркінгів. Я повернув якраз в сторону ось трампліну. Тут така його видно спереді. Я ще пару разів зараз покажу його. То мусить саме великий польський трамплін. І тут така зимою, як є сніг, на тих нартах скачуть. Бачите, вже дощик знов крапає. Я тут трошки пристановився, мусить півгодини мені прийшлось почекати, поки той дощ закінчився. Потім знов злапав мене дощ, так що буде такий порваний трошки фільмик. Не тут така я теж вставався, прикупив всякі сувеніри треба було, щоб закупаним. Тому що кожен приїжджає, хоче ставити от закупаний який-небудь сувенірчик. Хто ж то купує? Кого гроші є, то тут купують. Ой-ой-ой, скільки я дивився повністю. От і лавки йдуть тут коло того трампліна. Тут кое-що купили. Ну, майте в виду, що тут така закупане доволі дорого все. Тому що то туристичний город такий. Отут стоять, зазивали, бачите, машуть, щоб заїжджали до їх, в їх парківлі. Паркінги коштують десь тут 10 баксів, 30-40, ну я дивився, в основному 40 злотих. Ну і пару годин можна постояти. Тут така люди вставляють машини, частенько в других містах, і є піші такі колії до самого Каспрова верху. А хто хоче на подйомники подиматися, тут не дешев проїхати десь кілометр, я теж туди приїжджав, далі. Стоїть знак, що рух заборонений. І там з лівої сторони я приватний знайшов паркінг за 40 злотих. І все. На повдні я поїхав туди. Всі десь, хто хоче на Каспровий верх подійматися, то желательно зранку. Тому що ще там колійки. Я десь в колійці стояв около 2 годин. Так що майте на увазі, треба добре вдягатися, треба мати якого плаща. Треба бути хоча б в кросовках, або ліпше в ботинках крепких таких. І мати яку-небудь одежду, одяг такий теплий. Всяко може бути. Тому що там погода міняється просто на очах. І так, щоб можна вернутися, була за світло. Ну, люди обично йдуть, дивляться на сили, беруть з собою так само воду, бо там зараз було більш-менш тепло, до 20 градусів. Низово було 26, як я був. Ну, а після, може, і після обіду дощ, і різко впасти до 10. Хто я відає, яка буде погода. Так що, то гори. Гори всігди такі можуть підкинути фінти, що після ой-ой-ой. Ну і акуратно остальное. Бо я ходив, подимався на ту Свідницю, чи якось Свінницю, доволі високо, то от є, мусить кілометра 3-4, може 5 треба йти по тих горах, по саме то вверх, то вниз по скалах. І акуратно, щоб ніде не впасти, не злетіти. Там мніго є таких випадків, що люди просто зривалися і розбивалися, злітали. То за дурниці. Десь хтось посклизнувся. В таку погоду, як зараз була, то не було ніяких проблем. Було все нормально. О, я зараз заїжджаю на ту вулицю. Далеко тут тупік. Поставлю машину. Тут я походив, поздіймав. Так само. Там є і кантори, можна поміняти гроші. Там красиво, там бари, ресторанчики, готелі у нього, всякі представлення. Я так само там в слідуючих роликах обов'язково все то і покажу. Бачите, вже і дощик злапав, вже скрізь сиро мокро. Я зараз показую, іменно їжджу по закупаними, щоб ви представлення мали. Як виглядає
То є місто курортне, туристичне, саме ліпше туристичне в Польщі, в Польщі. Скрізь квиточки. Кажу, тут все, ну просто, як то кажуть, пилає чистотою. Акуратненько все скрізь. Ніде нічого не побачите. Кожен коло свого теляше грибе, пригрибає, придивлюється. І зазивалда повно, ще раз кажу, повно зазивал. Де там трошки виїжджаєш, я зазивали, щоб заїжджайте, заїжджайте і заїжджайте. Як-не-як, ще. Сама туристика тут продовжується. Ціле літо, вона осінню. І зимою сюди много людей приїжджає на нартах. Ну, я до того трошки равнодушен, чесно скажу. А ось спускатися на тих лижах, на тих нартах. Хтось на тому аж заболений, так нравиться. Ну, в мене нема такого маніячества ніякого. Є можливість, звісно, би з'їхав. А так, щоб от така неділями сидіти і кожен день кататися або скакати на тих трамплінах, ні, в мене такого нема. Я знову коло трампліна, то тут обрізав ще трошки показує, щоб мене Василь так само попросив, що я показав ліж. Ну, його тут така не видно. Нема смисла, я ще проїхався отак по вулиці, щоб здалеку було його видно. Він якийсь пластиком зеленим таким покритий. На його ще бувало лється зараз вода, так що можна і на воді з'їхати. Ще й так роблять тут, поливають. Ну, зараз там нікого нема, ніхто не скаче, то немає інтересу там і дивитися, заходити туди. Тому що туди скрізь все платне. Хочете навіть близько до трампліна подійти, там стоїть брама, каси всякі. Все, беріть, платіть гроші і йдіть дивитися того трампліна збоку. А нічого там дивитися, я там не знаю, що там дивитися. Я і так побачив. Якщо б то скакали трошки, то було б цікаво. Ну, то і все в основному робиться зимою. Тут же зимою, кажуть, кожен день на йому скачуть. Там його треба ж дивитися, треба снігом, треба і водою поливати, щоб слизько було, треба глядіти. То куча роботи, то все доволі коштовне. Діло таке, справа коштовна. Я вже тут така знов кручуся по тій дорозі, їду вже назад. Дощик закінчився там, на тій стороні, навіть в сторону Словації, зараз якраз їду на захід. Там сонечко навіть світить, а тут тільки що гриміло, грохотало, блискавиця була, молния. Після дощика всі йде добре, теж виглядає, шкода, тільки що нема сонця. Буду я ще не раз тут, така, ще будуть ролики про Закопане. Так що ще раз запрошую, буде ліпша погода, я буду показувати. Буду їхати зі Словакії, зі Словації, теж через Закопане. Ідеш там околицями, коло Закопанева. Вже був ролик недалеко, коло Білого Дунайця їздив. Ще будуть мені його. Я буду показувати, які вьоски, які тут ті села вші. На вші, кажу, їхати. Так говорять. Вони в доброму стані. Звісно, ще раз кажу, якщо б не було туристики тутика, то не було б нічого той, що ми бачимо, що бачили. От і всі гроші сюди привозять, люди вставляють, і воно розвивається. Нема тут ніякої промишленості, промисловості, ніяких заводів, ніяких фабрик, нічого тут нема. Єдине, що я бачив, то ріжуть дерево, і дерево там доволі сильно сохне. Якийсь черв'як завівся, жучок. Він їсть ту йолку, ту смереку, ту яловину страшною. Так що там, навіть на тих склонах, на горах і скрізь. Є такі міста, що виїв повністю все лежить. Тут така парк народовий в їх. Татранський парк народовий. Так що тут така не вельми, що ріжуть, навіть то дерево, що падає, воно стається, нікуди не дівається, часть може ліпше вивозять, вирізають, таке є.
А то, що там посохло, погнило, вже встається. Така виходить свого роду органіка. О, все скрізь. Акуратненько. Ті заборчики стараються робити живими. Де не де ще такі будівлі старинні попадаються, кажу. І крізь отелі, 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 отелі. Ціни вже ви можете самі побачити. То не проблема зайти в інтернет, написати, які ціни, які кошти зараз тих готелів. Всякі, всякі різні. Є і дорогущі, і придорогущі. Є і дешевші. То на любий густ, на любий кольор, як то кажуть. Кому що треба. Беріте і наслаждайтеся. Віддихайте, бо тут така вечір. Бачите, вже сонечко не з того, не з цього вискочило. Совсем вже другий він. Хоча мокре. Скрізь. Тут такий свій колорит. Даже шарм такий є, свій закопанецький особий. Частенько тут така днем було, як було сухо. Скрізь їздили ті брички. Запряженою обычно парою кони, таких всі блискучі, гарцуючих, і горалі там, катали туристу. Пожалуйста, бери, можеш їздити не на машині, як тут така, цок-цок-цок-цок-цок-цок, цокають подковами кони такі. І теж знімають, фотографують. Ніго я роліку закопаний, я дивився. В Ютубі скрізь є повно. Люди виставляють, глядять. Ну, кожного свій такий стиль. Хтось показує одне, друге, третє, п'яте, десяте. Молоді люди вони. Все шустрі роблять. Я поволі, помаленько, спокійно. Мені нема куди торопитися. Так само я говорю поволі. Комусь це подобається, може кому і ні. Але я все одно благодарен людям, вам, підписчики, глядачі мого каналу, що ви дивитеся, що вам подобаються мої ті фільмики, як поляки кажуть, фільмики, ролики маленькі такі. Кстати, тут є парк, там є всякі гойданки, всякі-всякі, я так і дивився теж. Бачите, скільки машин стоять, вони тут можуть іти в той парк. Тоже віддихають люди. Тут скрізь життя така нетороплива. З дня в день люди бувають, приїжджають на ціле літо, навіть такі є. Кидаються на світи. Є мніга таких, які екстрим люблять. Тобто з гор не вилазить. Або та й озера дивляться, там чистіші озера. Або беруть ті намети, палатки і живуть просто в палатках. Я зараз тут завертаю до склепа великого. Треба кое-що ще купити. Я наполовину вегетаріанець, то мені треба всякого зла, фрукту, овощі. Ну, все таке рослинне. Стараюсь той образ притримуватися в будь-якому випадку, як би там не було. Звісно, в готелі там спеціально все, там в основному все, як всі їдять. У нього всякого м'яса, так. Вон, бачите, які гойданки гойдаються. Там кусок чуть-чуть видно парку. Там і для дітей повне, тому що приїжджають із дітьми малюді, люди. Отака брічка, я купив кое-що. Бачите, брічка ще є одинокий, ще де ніхто не. Хто не хто ще їздить де. Вечором. Навліпше. Всі гори зараз казали. Хмарами скриті, там тумани такі стоять, мгла. Сиро, дождливо. Так що я зараз побув уже тут кілька часів. Купив все, що мені треба.
Не буду назад. Ехать в Бялый Дунаец. Все, совсем другой вид. Бачите, как хорошо все дивляться. Тут всегда зеленые. Все. Много дерева. Та я все дбаю, так дивляться за тим. Квиток повно. Дороги шикарные скрізь. Ще раз кажу, що був даже в магазині, в тому, в склепові великому, там, в супермаркетах, і чую скрізь українську мову. Мені так цікаво, думаю, на тебе стільки тут українців, у мене білорусів, чисто білорусів, почти нема. Я бачив там одну-дві машини, тільки було з білоруськими номерами, ну і я так. Мене не проблемно замітити, побачити, бо ззаді на стекло написано «Білорусь». З українськими, кажу, номерами більш машин. Ну, саме більш, крім поляків, звісно, словаків тут. І німці я бачив, і французи там, італьянці їздили, ну, всякі. Тобто, той курорт доволі так востребований. Раз люди їдуть здалека, з-за світа, щоб побачити тут побути, значить, то здорово. Я вже який раз то така. Вокруг тієї ротонди кручуся. Ну, то саме такі центральні вулиці, саме такі. Тими маленькими. Є малюсінькі, куточки різні, позаколочки. Я ще раз кажу, місто невелике. Всього лиш живе коло 30 тисяч людей. Бувають такі моменти, там осені десь, як задужжиться, де в листопаді, під сніжень. Ще й снігу не нападає, ще така слякоть, ще й немає гори, не засипане снігом. То тут така трошки такий мертвий сезон є. То тут почти кажуть, нікого нема. Встаються тільки всі люди, які тут живуть, місні. От їх встається коло 30 тисяч. Ще раз, як сезон саме більше, то може і 100 тисяч тут така бути. Мусить ще й більше, хто я знаю. То тільки в Закопане, кажу. Ви представляєте, що скільки можуть впитати ті окресні села, городки і всі. А вони можуть, кажуть, тут впитати мільйони чоловік. Мільйони, мільйони. От так. Тому що де би я не їздив, по тих селах, скрізь отелі, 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 отелі. Тому що ніхто не будує великого дома такого. В 5 пентри. А раз він такий є, значить то отель. Люди спеціально будують для того, щоб займатися от таким приватним бізнесом. І тут єдиний, самий головний, основний, який приносить доход. І благодаря чому ті всі міста, всі ті вщі розквітняють, так, розцвітають. А гроші сюди привозять немалі, кажуть, десятки мільярдів доларів в рік. То вважають, такі свого роду туристичні інвестиції в той край, в Малопольщину. І воно то і все замітно. Тому що тут така будівля скрізь. Постоянно дороги роблять. Де ми не були, там коло Білого Дунаєця так само. В сторону словацької границі знову дорожку роблять. Я думаю, як вони роблять такі склони, такі до 30 градусів. Такі уклони і роблять. Там подиматися навіть машиною тяжко. Пішком невозможно йти, а тим більше роверам їхати. Були міста, де були такі підйоми різкі для, спеціально для велотуристів, спортсменів. Там подняться невозможно, вони крутять. Треба які мишці мати, які м'ясо на ногах, щоб на такі гори подійматися на роверах. Ну, хто чим займається? Ну, зараз йдеш на північ, якраз в сторону Кракова, Білого Дунаєця, дивіться, там все чистеньке небо. А в Закопане хмара висить і дощ іде, а тут сухо, от так. Тут їхав 5 кілометрів і все.
Ніяких дощів, нічого, і зразу теплі становиться. І який вигляд інтересний. Кажу, сонечко єлі-єлі десь видно. І як красиво, просто прелесть. Я думаю, за якийсь час тут така, які года, роки, буде так само і в Україні, в Карпатах. Я думаю, не буде проблем ніяких. Люди будуть так само будувати то і все, дивитися, і буде добре. Та й мені дороги вельми подобаються, так як вони розмальовані. Червоні костки і білі, якісь сиві костки, всі ті тротуари, знов той міст. Кажеться, що там ті горки маленькі. На самому деле не маленькі, 100-200 метрів зразу. Я на їх так само їздив, ідуть туди дороги, я вам покажу. Так що ще раз кажу, дивіться за моїми ліками, слідкуйте. Вже вечір, 20:00. І тут така якраз поворот до нас, до готелю. Все, з однієї сторони все, і Білий Дунаєць по тій дорозі, а зліва тут почти нічого немає, йде железна колія. І далі зразу горка йде, тут така долина. Ну, ось і все, поки проїхався. І показав вам Закопане. На півгодинки одорвав від справ важних. Білий Дунаєць, звісно, красавець теж. Замечательно виглядає, догляджений, чистенький, акуратненький. Так само та і всі готелі. Добренько. Все. Приємно було бути з вами разом. До зустрічі. Бувайте здоровенькі.